Цьогорічне відзначання Дня Незалежності України в районі проходило як ніколи стримано. У зв'язку зі складною ситуацією в Україні, керівництво району вирішило відмовитися від усіх святкових урочистостей. Захід, присвячений річниці незалежності нашої держави, проходив у великій залі райдержадміністрації. З самого початку присутні вшанували пам'ять наших загиблих земляків хвилиною мовчання. Відкривав урочисте зібрання голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мордик. Очільник району привітав присутніх зі святом та закликав до єдності у ці непрості часи. Сьогодні, відзначаючи 23-ту річницю незалежності України, я закликаю всіх присутніх бути повільними, не допустити прояви сепаратизму на нашій Мелітопольській землі, тому що за такі помилки доведеться розплачуватись дорого. Шановні друзі, бажаю вам здоров'я, щастя, мирного неба над головою. І нехай любов до батьківщини надихає вас на нові звершення, на нові добрі справи в ім'я нашої України та її майбутніх поколінь. Нехай свято незалежності духмяним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім щастя і добро, порозуміння та згуртованість, мир та любов. Голова районної ради Юрій Єсипенко приєднався до вітань та виказав впевненість у тому, що спільними зусиллями українці зможуть встановити мир на сході України. От всієї душі поздравляю вас з праздником, з Днем Государственного Флага, з Днем Независимости України. Желаю вам щастя і добра, желаю мирного неба, здоров'я, щоб сміялись діти і щоб все у нас вийшло, і щоб Мелітопольський район завжди був і мав достойне місце на карті нашої України. Годовщина незалежності в цьому році проходить в тяжке время, але вместе з тим ми, вместе взявшись за руки, плечом к плечу, я думаю, що всім миром одержим победу, і у нас на Востокі буде мир і спокійствие. Також в ході урочистих зборів районна влада вручила грамоти та подяки представникам різних установ та організацій за вагомий внесок у розвиток Мелітопольського району. Окремі групи соціально незахищених дітей Мелітопольського району отримали подарунки від районної влади. До свято першого дзвоника в районі проводиться акція «Першокласник». Уже стала многолетней традицией в преддверии Дня знаний 1 сентября дітям Мелітопольського району із многодетних сімей вручати подарки в виде школьних ранців. Днями голова районної ради Юрій Єсипенко та голова райдержадміністрації Олександр Мордик завітали до сільських рад району, щоб вручити подарунки. Для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей-інвалідів та позбавлених батьківського піклування були підготовлені ранці та канцелярські набори. Юрій Єсипенко завітав до Семенівської сільської ради, щоб привітати майбутніх школярів. Сьогодні ми вручали ці подарки в Семеновському сільському совєті. В селі Семеновка це відбувалося в сільській бібліотеці, одна із найкращих бібліотек нашого району. І в селі Обільна ми були вдома у тих хлопців, які пійдуть в перший клас. Голова районної ради впевнений, що отримані подарунки допоможуть дітям у навчанні. Користуючись нагодою, Юрій Єсипенко привітав всіх дітлахів району з навчальним роком, який наступає. Тому я хочу пожелати цим дітям, яким ми вручили подарки, і всім дітям Мелітопольського району добре вчитися, бути здоровими, веселими і радувати своїх батьків і свою країну. В свою чергу голова райдержадміністрації Олександр Мордик завітав до першачків Терпінівської сільради. Ми сьогодні приїхали в Терпінівський сільський совет, де вручили 11 таких ранців. Крім цього, були вручені набори школьних принадлежностей. Очільник району вважає, що акція «Першокласник» дуже важлива і дозволяє зробити життя цих дітей трохи кращим. Я вважаю, що ця акція повинна жити і далі. Все-таки ці діти, вони требують особого внимання і допомоги. Тому ми благодарні і обласній адміністрації, і руководству обласної адміністрації, що ця акція працює в Запорізькій області, і вона всячески підтримується. До кінця серпня у рамках акції керівництво району планує завітати до всіх сільських
та селищної ради Мелітопольщини, щоб вручити подарунки дітям, життєвий шлях яких починається з труднощів. Новинські школярі взимку не залишаться без тепла. В місцевій загальноосвітній школі першого ступеня повним ходом ідуть роботи по відновленню опалення в правому крилі будівлі, яке багато років слугувало складом. В правому нижньому крилі Новинської школи знаходиться спортивна кімната і харчова кімната для учнів, але там було відсутнє отоплення. Відсутність тепла узимку заважала проведенню уроків фізичної культури та харчуванню школярів у столовій. Була необхідність у відновленні отоплення у зв'язку з тим, що ми, коли починаються морози, холода, ми не можемо проводити уроки фізичної культури, харчувати учнів в приміщенні, в якому вже стає холодно. Фізкультуру в зимнє время негде проводити, в дождливую погоду теж негде проводити. А для дітей фізкультура хоч якась нужна. Тепер школа зможе забезпечити дітлахів повноцінними заняттями фізичною культурою протягом всього року. Завдяки тому, коли тут буде отоплення, то одержується в нас, що ми можемо на тиждень проводити 12 годин уроків фізкультури. 40 учнів буде охоплено фізичним навантаженням протягом уроку. Як відзначає новинський сільський голова Валентин Бутенко, плани по проведенню ремонтних робіт у школі з'явилися вже давно, але на це не знаходились кошти. Зникла ідея вже в мене давно, года 3 назад, тому я ще коли був сюди прийшов, це крило було взагалі без отоплення, батареї були розворовані, труб не було. Средств у нас не було, коли обратився в город, городським властям, секретарю Сергею Міньку, що так і так з такою допомогою. Він приїхав, посмотрів, пообіцяли, сказали, що ми вам поможемо. І от зараз знайшли вони средства, знайшли матеріали. Це комунальне підприємство битових відходів їхнє. Вони привезли матеріали, їхні робочі, їхнє все. От це вони нам роблять. Повністю отоплення на цьому крилу. Тепер ми в цьому році зробимо кімнату для прийому пищі, зробимо спортзал. У майбутньому сільрада планує роботи з благоустрою другого поверху школи. Це дозволить закріпити за кожним навчальним класом власну аудиторію. Я хочу розсоєднити два класи, по два класи зробити, щоб віддільно кожен клас в своєму класі займався. У кожному класі є своє ще крило, можна зробити як маленький спортзалчик. Зимою діти можуть займатися. Ремонтні роботи планується завершити до початку нового навчального року. На Мелітопольщині зареєстровано 11 ВІЛ інфікованих дітей шкільного віку. Про це повідомили фахівці Мелітопольського центру СНІД, які приймали участь у спільній програмі представників Корпусу миру та Костянтинівського ліцею «Ерудит». На базі учбового закладу розгорнувся літній табір «Фрікік». Загалом у проєкті прийняли участь 50 дітей із Костянтинівки. Протягом 2 днів з дітьми працювали професійні тренери із Києва. Цей літній табір передбачає роботу з молоддю щодо вирішення такої досить нагальної проблеми поширення ВІЛ-СНІДу на території України і саме в нашій місцевості. Запросили ми до участі учнів Костянтинівських шкіл, це багатопрофільна спеціалізована школа «Прометей», свою команду прислала для участі, Костянтинівський район НВО «Таврія», ну і більша частина – це учні та випускники ліцею «Ерудит». Втілення проєкту у життя стало можливим завдяки спільних зусиль багаточисленних партнерів ліцею «Ерудит». У тренінгах беруть також участь наші партнери – це представники районного відділу освіти Мелітопольської райдержадміністрації. Партнерами в проєкті виступають Костянтинівська амбулаторія сімейного типу, Костянтинівська лікарня і педіатричний кабінет по роботі з молоддю, сільська рада залучена до участі у проєкті. Беруть участь також центр, мобільний центр Мелітопольський «Антисніт», ну і громада села. Тренінги із школярами проводилися в неформальній обстановці з використанням ігор, конкурсів, медіаматеріалів та спортивних змагань. Тренери запевняють, що такий спосіб подачі інформації дозволяє легше донести її до дітей. Наша задача – заінтересувати дітей і преподнести це
виде игры, потому что это, ну, любому ребенку в любом возрасте воспринимается гораздо интереснее. Ну и, конечно же, наша задача привлечь ребят все-таки на сторону здорового способа жизни, спорта, здорового питания, и избегать курения, употребления наркотиков и незащищенных каких-то половых контактов. За словами самих дітей, за час перебування у таборі вони весело провели час та дізналися багато нового про ВІЛ-інфекцію. ВІЧ, він розвивається дуже довгі роки, і якщо не проводити якихось медичних осмотрів, або тому ж подобне, як ми зараз проводимо швидкі тести на определення ВІЧ, могут быть плохие последствия. Ну, я узнал, что не нужно бояться людей, у которых есть ВИЧ, что с ними можно дружить, общаться. Они могут быть твоими друзьями, там твой друг заразился. Можно с ними нормально общаться, потому что ВИЧ не передается, когда жмешь руку, обнимаешься, целуешься. Під час роботи літнього табору в ліцеї діяв пункт з експрес-тестування на ВІЛ-інфікованість. Всі бажаючі мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я. Діти абсолютно добровільно, хто бажає, можуть сьогодні пройти це тестування. Крім того, в тестуванні взяли участь і педагоги ліцею, хто захотів, хто побажав пройти тестування, а також члени сільської громади, яких ми запросили. Як зазначають співробітники Мелітопольського центру СНІД, проблема цього захворювання в Україні загострюється з кожним роком. Домінувати з 2006 року почав половий путь передачі. Якщо раніше ми говорили, що боліють СПІДом тільки наркомани, то зараз це всі возрастні категорії, незалежно від пола, люди інфіцируються половим путем. По Запорізькій області і, в частності, по місту Мелітополю домінує половий путь передачі. Мелітопольці також мають змогу пройти безкоштовне обстеження на ВІЛ-інфікованість. Центр СНІДу при підтримці Корпусу миру проводить експрес-тестування в місті вже 3 роки поспіль. Ми тестуємо експрес-тестами в 3 воскресіння мая на День пам'яті умерших від СПІДу і на Всемирний день боротьби зі СПІДом 1 декабря проводимо тестування так експрес-тестами. Після перебування у таборі «Фрікік» кожен школяр отримав сертифікат. Сертифікати, які засвідчують, що вони відвідали і були слухачами цього табору і пройшли підготовку на тренінгах щодо профілактики ВІЛ-СНІДу. І ми дуже сподіваємося, що ця молодь буде залучена в своїх школах для подальшої роботи за здоровий спосіб життя молоді. Завершували дводенну програму табору спортивні змагання з розіграшем кубків та призів, а також святковий концерт за участю місцевих талантів.